Вище мистецтво вчителя – пробудити радість у творчому вираженні знань. Під такою назвою відбувся конкурс для учнів 110-ї і 116-ї шкіл Даманського. Ініціювала такий захід депутат міської ради Євгенія Палій. Я сама колись працювала в школі, тому знаю, як відносяться до цього свята всі вчителі і діти. Тому це і було початком моєї ініціативи, щоб заохочити дітей до участі і привітання своїх вчителів. Конкурс передбачав створення вітальної листівки до Дня вчителя. У 110-й школі творчих дітей виявилося чимало. На призові місця претендувало понад 200 робіт. От душі тронут тим потенціалом наших дітей, от нашого району, це ми тут проживаємо, які, ну, розкрили свій талант, ну, я вважаю, більше, ніж на 100%. Серед усіх листівок призами були відзначені 4 роботи. Восьмикласниця Марія здобула перше місце. Від журі дістався планшет. На мої роботи зайняла перше місце, чому я дуже сильно рада. Було дуже неочікувано отримати приз. І я хочу сказати спасибо за те, що за вдохновення мудрих слов, які говорять нам вчителі, іменно вони допомагають придумувати щось нове, необычне. Радували своєю творчістю і талановиті учні 116-ї школи. Члени журі розповідають про важливість таких заходів. Для нас важливо, що діти з молодших своїх рочків розуміють і цінують, і люблять вчителів. Це треба підтримувати, виховувати. Престижність вчительської праці – це один з пріоритетних напрямків розвитку сучасної держави. Тому ми підтримували і будемо підтримувати як талановитих вчителів, так і їх талановитих дітей. Дуже складно було вибрати победителя, тому що всі роботи дійсно, ну, достойні і уваження. Тобто, побачили, що творчий потенціал наших дітей, він огромно велик. Серед майже сотні креативних робіт судді обрали 4 найкращі. Переможницею стала Ніка Женжеря. Вона віртуозно володіє петриківським розписом. Перед святом я сіла малювати листівку, одну, другу, а потім на уроці, сидячи за партою, мені дуже захотілося намалювати, ну, зробити краще її. Я посиділа, подумала, вигадала і вийшло таке, що якраз і виграла на конкурсі. Дуже задоволена, дуже радісна.